Друзі, всім привіт! З вами Арсен з Фігматика і Михайло. І ми вже другий раз чи третій записуємо початок, бо то я не включив запис з аудіо, то там з камери було. Але дуже раді вас бачити на другій серії наших розборів. Минула серія дуже отримала позитивний відгук від вас. Класні були коментарі, класні були меседжі мені в директ. І ми подумали, що нас взагалі нічого не стримує, щоб продовжувати ці розбори далі. Що ми тут зібралися? Ми зібралися розглядати сайти з платформи Рідне. Ми беремо рандомно в режимі онлайн сайти і коментуємо їх з перспективи дизайнера та з перспективи маркетолога. Наша думка дуже цінна, тому вона записана на телефон і вислана на YouTube. Полетіли. Да, в минулому відео ми також розглядали платформу Рідне. Зараз ми вирішили, що треба поскролити трошки нижче, подивитися, які там є десь всередині цікаві сайти. І ми скролили і зупинились на школі бізнесу від Нової пошти. Що скажеш? Ну, класна ідея. Полетіли. В чому фішка? Фішка в тому, що Нова пошта – це дуже великий бренд. І таких брендів, ну, очевидно, є гайдбуки, гайдлайни, те, як працювати з будь-якими матеріалами. Чи то сайт, чи то якісь друковані матеріали і так далі. Відповідно, в них є гайдлайни, як працювати з фотографіями, з блоками, з типографікою, з кнопками і так далі. І якщо, враховуючи це все, що було сказано, людина, яка розробляє сайт, все одно зробить щось не так, наприклад, ми зараз побачимо якийсь блок, що виглядає не дуже, то це насправді говорить про те, що такий брендбук. Є брендбук херовий, так? Що воно і почти херовий брендбук. Або людина, яка розробляла, трішечки неуважно його розглядала, або не дуже вміє робити свою справу. Окей, перший блок сайту, я скажу загальне враження зараз про дизайн. Мені все подобається насправді, тому що нема до чого докупатись. Тут насправді всі рішення працюючі, чітке відокремлене навбар, чітко розміщені елементи. По типографіці все класно скомпоновано. І з точки зору навіть просто читання контенту, ти розумієш, що це таке, коли воно стартує, і що робити ти можеш далі. Єдине, що мене трошечки тут дратує, це оця стрілка. Вона така неуклюжа, тобто вона здорова якась і, ну, не в тему. Не знаю, я би це якось з боку, ну, мені не подобається те, що вона на динамічному фоні, може десь от у тому в куту, на якомусь статичному фоні, воно було би гуд, якби вона якось анімувала, що друже, скроль вниз, там ще щось є. Коротше, не подобається візуально. Mm-hmm. Що ти думаєш? Мені подобається. Мені подобається, в принципі, тут зображена цільова аудиторія, яка дивиться, посміхається, хлопці та дівчата віку там 29-35, напевно, років. Це, в принципі, люди, які вже почали свій підприємницький шлях, і їм потрібно перейняти досвід. І ця школа, в принципі, це пропонує. Стосовно оферу, що ці люди тут отримують, тут не зрозуміли, але, в принципі, авторитет Нової пошти наскільки великий, що сумніватися в їхній експертизі вже немає просто сил. Ну, взагалі, використання людей, да, фотографії людей на першому екрані, ще й цільової аудиторії, це дуже підкупає. Ну, і очевидно, що це ще й фотографія не просто стока чи якісь моделі, які там сфотографувалися для цього сайту, а це реально живого івента, де ти бачиш, що люди сидять з бейджами Нова пошта, бізнес, школа. Звісно, довіра в тебе одразу підвищується кратно. Полетіли далі. Нижче нас блок, який... Давай так, що тобі тут подобається, що тобі тут не подобається? Я почну з того, що мені не подобається, якщо дозволиш. Давай. Коротше, занадто перенасичений блок елементами. Загальне враження, одним словом, грязно. Дивіться, перше, що мене дратує, це оця темна така контрастна тінь на червоному елементі. Неправильно по всіх параметрах. Тут так само тінь, негарно. Мокап, чашки. Подивіться, як погано, власне, вписаний логотип. Ну, очевидно, що робота з мокапом взагалі не найсильніша сторона цього дизайну. По формі чашки видно, що він лягає взагалі криво. Взагалі неправильно по точки зору фізики там і, ну, візуалу. Не подобається оця кнопка на динамічному фоні, знову ж таки. Червону кнопку якусь ставити поверх вообще не окей. Якби ми хоча б всередині зробили оцей трикутник білим кольором, куди не йшло. А взагалі я б зробив краще білу кнопку ось цю, а трикутник всередині червоним. І воно було б набагато контрастніше, і не потрібно було б ще допрацьовувати оцю прозорість, яка є навколо. Багато слоїв на цьому блоці. Слой з квадратом, слой з іншим квадратом, поверх ще ноутбук, поверх ще чашка і купа різних тіней. На чашці одна тінь, на ноутбуці друга тінь. І оце ще момент з перспективою, тобто в нас трошечки нахилений ноутбук, а ці квадрати рівненькі. І знову ж таки така трошечки якась дисоціація. Ну, воно реально не ок виглядає. І оце білий текст-проєкт на фоні, який ледве щитується. Тобто, якщо щось ледве щитується, то краще його взагалі забрати. Ну, типу, немає сенсу, воно погіршує читання. Та й все, ну, типу, по типографіці все найс виглядає. По оточенню все дуже не ок. Ну, що мені кидається в очі, що тут конфлікт форм. Якщо ми дивимося на формі кольорів, навіть я зараз замічаю, що тут в нас є логотип. Логотип форми Буба. Ну, є така концепція
інформація про Кікі і Буба. Колір в тексті, він навіть не чорний, він такий коричневатий. І тут, мені здається, трошки він інший. Ми зараз занесемо це фігму. Можна чекнути там. І тут це зовсім різні речі. Ну, про конфлікт Кікі і Буби, це, мені здається, таке одне з принципових правил композиції і взагалі того, як це все повинно будуватися. Взагалі, да, давай спитаємо спочатку в людей. Давай. Ви знаєте, що таке Кікі і Буба? Якщо ні, то дивіться, давай тест швидкий. Перед вами дві фігури. Ось тут є квадрат і тут є круг. Що ви хочете назвати Кікі ментально, ну так на підсвідомості, а що ви хочете назвати Буба? Напишіть, будь ласка, в коментарях, ми даємо 5 секунд, і зараз ми дамо відповідь і пояснення, що це таке. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, ви написали, відправили свої варіанти, а тепер давно було зроблено дослідження. Всі регіони світу, в різні культури, різні регіони, де люди спілкуються різними мовами, давали людям подивитись на дві картинки. На одній картинці було зображена хмарка, тобто така фігура в формі хмарки з такими гладенькими кутами. І друга фігура з гострими кутами, така собі, не знаю, багатогранна зірка. Сніжинка. Така сніжинка, да, дуже такий не гострі кути. До речі, зараз це на екрані ви побачите. І, власне, питали в людей, як ви думаєте, що з цих двох елементів Кікі, а що Буба? І 99% людей відповідали, що сніжинка це Кікі, а хмарка то є Буба. Да? Відповідно, цим всім користуються і бренди для того, щоб засегментувати так, себе. Бренди, які такі софт, френдлі, м'якенькі, дружні, вони, власне, до Буби ближче. Тобто в них мають бути закруглені кути в їх всіх там брендових елементах. А інші бренди, які про активність, про якусь трошечки, можливо, агресію, про екшен, вони з гострими кутами. Ну, суть експерименту полягає в тому, що слово форма, те, що ми бачимо, те, що ми чуємо, воно напряму зв'язане з нашим відчуттям. Тому що якщо ми можемо слово прив'язати до форми, бо ми так відчуваємо, то форма бренду, гостра чи кругла, вона впливає на наше відчуття і сприйняття цього сайту. Коли у нас є конфлікт, щось кругле, щось гостре, в цьому сайті ми бачили, що щось є дуже багато Кікі, хоча сам логотип і сам бренд про Бубу, про таку більш софт штуку. Так, давайте я поки менше договорю, я приніс це фігму, я просто позабираю оці штуки на фоні, і ви побачите, наскільки сторінка зразу стане чистішою. Не буде в нас відчуття грязюки ось цієї, яка заважає нам щитувати весь текст, який по ліву сторону від цього, від цих всіх елементів. Було відчуття того, що реально дизайнер хотів закрити периметр, там трикутник, там квадратом і з іншого боку квадратом, але це зайве, тому що периметр закривається фотографією зверху. То це вже сам по собі закритий блок, і додатково ще його всередині чимось закривати немає потреби. Ось кругла форма, всередині круглий трикутник це два Буба. Чесно кажучи, Буба плюс Буба. Це забрав, змінив макап да. І кружки, і ноутбука, але в цілому це швидкі наброски, звісно, якщо там сидіти працювати над цим там деякий час, то цей блок можна перепрацювати, щоб він був взагалі цукеркою, але просто верхній варіант і нижній по сприйняттю. Mm-hmm. От ви переходите просто на цей блок, і, ну, за рахунок того, що ми забрали оці червоні квадрати з грязною чорною тінню, нас нічого не дістрактить від сутності, да, цього блоку, це текст і з боку відео якесь, да, яке хочеться клацнути і подивитись. Все. Далі. Давай, все, тут все зрозуміло. Так, рухаємось next. У нас тут далі блок міста, де проходять навчання. Вау. Оцей блок окремо мені дуже подобається. Тому що, ну, центральне вирівнювання, прикольна така рима, колір, да, тайтла і колір карти. Угу. Класно. Ось. Акценти на містах, анімація, 3D-шка рухається по наведенню. У нас, ну, доволі, Руці, доволі класні попапи. А якщо натиснути, вони клікабельні? Ні, вони не клікабельні, але цей блок мені дуже лайк. Тобто ми можемо одразу, да, бачити, чи в нашому місті є ця школа. Опа, і знову один блок за здрав'я, другий за упокою. Один блок за здрав'я, другий за упокой. Тут повна кашка знову, так. Проблеми з формами. Іконки ці дуже негарні. Оце іконка знизу цифра, справа купа тексту. Зосередитись на чому? Просто impossible, mission impossible. Просто забираємо ці іконки, або іконка, або цифра. А якщо цифра іконка, то взагалі це переробити. Можна і цифру іконку, але тоді можливо цифру біля тексту зробити. Нам не потрібно стільки, да, детальок, то ж не потрібно. Будь-кому не це заважає щитанню, просто так. І концентрація. Переробити. Ну, найкращі практики це коли є тема модулю і окей, короткий опис, він тут навіть можливо трохи задовгий, або його переписати, що ви отримаєте. Тобто тут пише мета та завдання фінансового менеджменту, а тут потрібно писати, що ви отримаєте. Ви навчитесь фінансового менеджменту, формувати звітність, формувати оборотні активи та рахувати ліквідність, ла-ла-ла-ла. Тобто, що ви отримаєте як бенефіт проходження цього модулю, і це вже людина ніби кладе собі в копілочку. Такі окей, фінанси, це мені треба, це треба. Думайте про користь користувачів. Думати та в кінці користувачів. В цілому ок, тут, да, тут менше вже таких всяких штук.
фотографія набагато краще працює, ніж той колаж, який ось тут у нас був. Забрати цей прямокутник, забрати там формат на фоні, і в цілому нормальний блок. І тут знову ж таки, які буба, ця форма. Це реально привів себе до одного. Типу. Може, це давно робився, знаєте, але то... Оце не подобається мені взагалі. Типу. А ну, класне на якесь місто. Ну, от Львів. Малесенький дуже акцент на містах. Я поки міше не сказав, я би проскролив вниз. І дивне вирівнювання, тобто вони вирівняли, да, по цій картинці, але через те, що та картинка така заблюрена і така приглушена по кольорах, і таке відчуття, що тут поїхала сітка якась. Ну, типу, не дуже класне рішення. А так, ну, по контрастах, типу, найс, да, у вас акцент на там якийсь таймер є, що треба там встигнути це зробити. Контрастна кнопка, все гуд, трішки моменти по цьому. Але мені не подобається, ну що, тут у нас прямий текст, тут же градієнт додався. Ось це такий, який ледве-ледве він. І мокап. Очевидно, що це мокап, і ви можете побачити, старого як... Старого айфону. Це взагалі Android. І подивись, як на фоні ще ноутбук погано. Два рази там дві вкладки. І тут поїхало все. Видно, що проблеми великі з роботою, з графікою. Ліричний відступ. Дуже багатьох дизайнерів, які там рік тому почали вчитись, 2 роки тому почали вчитись, проблеми з роботою, з графіками і макапами, тому що вони абсолютно не знають ні Photoshop, ні Illustrator. Всі йдуть одразу фігму, і виходить щось отаке. Друзі, моя порада, будь ласка, навчіться хоча б базовому користуванню Photoshop, тому що без цього у вас ніколи не вийде якийсь крутий, креативний сайт. В гайді? Я про це в гайді пишу, так. Якщо не цікаво, зайдіть до Арсена в Instagram, напишіть йому гайд, і там робот прийшле гайд, в якому це все розписано. Я реально нещодавно написав гайд, він дуже довгий, там 20 хвилин читати, його люди пишуть. Але там багато інформації. І якраз говоримо про те, що, власне, дизайнерам треба підтягнути в своїх навичках, щоб в 24-му році вийти на новий рівень. Чесно, загальне враження по візуалу від сайту не ок. Я, як людина про естетику, я би хотів, щоб в школі навіть бізнес теж розуміли люди. Навіть нова пошта, навіть якщо ви класний, великий бренд, вам довіряють, це трохи, ну, якесь халтурне ставлення. Халтурне ставлення, насправді, да. А тренери, все, футер-фігня. Футер-фігня, да. Футер-фігня теж. Наступний сайт, обереш ти, давай. Три рази вниз, раз. А тебе? Це таке що? Ну, давай, давай, гарно. Ну, мені вже подобається. Ну, це сильно, так. А тебе і естетика, тут трошечки воно не клеїться, якось, ну, типу, само по собі, да, так базово, але заходиш на перший екран сайту, дуже сучасно все, велика типографіка, класна робота з фотографіями, класний текст, типу, все круто. Так, давай вниз. Тут, зрозуміло, якийсь мерч. Це особлива колекція мерчу. У 30-річчя АТБ. Це шрифт Манроб, гугловський, я вже бачу. Мені часто буває цей шрифт важко опанувати, бо він мені якісь занадто високі літери здаються. А я люблю, коли літери більш широкі, да, типу, трошечки вшир працювати, а не висоту. Тут же ж воно прям вау виглядає. Ну, класно, ну, все чітко. Ну, я б не сказав, що на 10 з 10, на 7 з 10. Ну, бо читати об'єктивно важко. Ну, так, да, окей, я погоджуюсь, що читати багато рисочок, воно таке якесь трошечки... Ну, якщо ти наведеш... Сюди? Так. Клас? Так, не займає. Ну, все чітко, да. Ти зразу вибираєш собі цей, а якщо ти хочеш придбати його, тебе тут немає корзини, тебе кидає на... На маркет. Маркет, все зрозуміло. Просто вони в основному маркету додали продукт пейджі, да? Так, це лендінг. А, опа, починається. Колекція єдності, по скролу, поїхали. Ну, це клас. Деталізація, так. Слухайте, коли отакі речі робить АТБ, я не знаю, чому там... якимось іншим сучасним брендом, дуже... не робити щось схоже. І тут дуже класно, що цей бренд, він візуал і слова, вони поєднуються. Коли колекція єдності, і тут такі маленькі штучки, вони дуже близько не до одного, ніби вони туляться. Ну, воно просто ідеально грає. Між ну, собою. Да, воно да. Рифмується. Слова і сенси, вони переплітаються. Ну і все, коротенький такий лендос. Він свою роль відіграє на 100%. Але СВГ-шку можна було б використати, бо видно, що погана якість логотипу, 30 років єдності. О, зроблено сонце. Перейдемо на сонце, подивимося. Давай. Sun Agency. Чесно кажучи, перше раз чую я про таке. Нами впевнено. А, це скрол, все. З нами надійно. І виходить сонце. Успішно. Вау. Все ясно. Солце. Росіянська мова. Да, це собачі. Проєкте, але сонце. Ну, насправді, тут нема що коментувати було, тому ми просто вийшли і так, рухаємось next. Рухаємося далі. Раз, два, три. Коворкінг. Кооператив. Але цей сайт, скоріше всього, робила Федорів Agency, тому що кооператив це від Андрія Федорів. Ага. Так, один з партнерів. Те, що робить Федорів, тут важко, насправді, критикувати. Тому що навіть, що ти ну, критикуєш, та, то можливо... З точки зору маркетингу ми навіть тут нічого вже не скажемо нове. Давай, ну, да, давай. Здаємось, люди, ми здаємось. Нам змагати з Федорівом не хочеться. Шукайте. Бо якщо, знаєте, якщо ми зробимо щось критикувати, то, скоріш того, це ми щось не доганяємо. Ще через рік, може, ми це вже по-іншому будемо думати там. Цей. Так, дивимось на четвертий сайт на сьогодні. Давайте поскролим. Перетворимо таланти на YouTube-зірки. Subsub.cc. Так. Ось офіційний партнер YouTube, робимо дуже успішними канали в Україні, США, Європі. Напишіть нам, будь ласка. Та нам би не мішало трошечки успішніший канал зробити. Ну, по візуалу я прям лайк, мені дуже лайк. Ну так.
це стильні молодіжні кольори, ретро ці. Як називається цей стиль? Поп-арт яке, щось таке, да, коли такі тіні в нас. Так, це 24-й рік, поп. Це 100%. Ну це насправді, що з 22-го, напевно, йде, але воно ну, не втрачає свої оберти, це 100%. Але один нюанс, який мені такий зразу кинувся в очі, я думаю, що це сайт для дітей. Типу, що це розвивають блогерів дітей, типу, знаєш, як буваються дитячі канали. Тому що занадто дитячі кольори, ну, не в поганому сенсі, звісно, дитячі. Ну, і дівчина на фоні ніби теж, там, така, не знаю, 17 анімата, років. Анімата, в супермаркеті. Да, перетворимо таланти на ютуб-зірки. Слухай, мені здається, що це про дітей, давай подивимось нижче. Ну, давай. Повізуалу мені, о, класний стиль, класний логотип. А, до речі, ну, логічно, типу, таланти ж з дитинства. Ну, так, рухаємося. 10 років досвіду, 15 золотих кнопок, 1000 партнерів. Класно, що такі іконки в стилі кнопок і ще емодзі додають. Наші клієнти. Українер, Суспільне, Кую, Розетка, Клаб. Ну, дивись, доволі такі масштабні клієнти. Олдбой. Окей. Ну, класні такі. Хоче зростати, ми допоможемо. Проведемо 20 плюс методів збільшення монетизації вашого ютуб-каналу. Це класно. Вони дають офер і далі розказують, як вони це будуть виконувати. Але офер. Перед тим ми розуміємо, чому вони це здатні виконати. Це трасбаджети пішли. Довіра, ми довіряємо. Вони 10 років, 15 кнопок, ось цих людей ти знаєш, ти хочеш так само, як ми тобі це допоможемо зробити. Дуже класно, що да, ця вся інформація по ховеру з'являється. Mm-hmm. Дизайнери трішечки нижчого рівня, вони би це зробили все одразу, як ми це бачили на минулих там проектах, що одразу роблять от, навіть нова пошта бізнес-школа. Іконки, текст, все в купу, і ти так дивишся, що читати. Оце класний приклад, коли ти власне компонуєш це все. І ну очевидно, що ти наведеш туди мишку. Ну очевидно, і ти наведеш на одну карточку, і ти зрозумієш, що всі так само працюють. Так. Ну пропустити важко, бачиш. Тому що це цілий фронт. Так. Є таке, ну, міні-правило, що кожен клік відбиває висоток конверсії, але тут кліку немає. Тут по наведенню. Ну, можливо, що було б класно, якби воно клацалось. Може, таки дивлюсь, о, мені треба дуже аудит клац, але воно не клацається. Трошечки можна було би докрутити. В минулому вони називались Genesis MSN, частина групи Genesis, однієї з найпотужніших технологічних команд в Європі та Україні. Найс. Знову. Ще один такий пруф в кінці. Ще інформація, що ми допомагаємо ютуб-креаторам. І тут пішли відгуки. Від Розетки, від Денсу, від Єгора. Від Єгора, думаю, найбільш суттєвий відгук. Я не знаю. Я теж не знаю, але після Розетки Єгор вже... Нього більше, нього 4 мільйона. Зумазійте. Не зволікай, отримай власний успішний досвід розвитку каналу разом з нами. Якщо є питання, ну бачиш, це не про дітей. Ноль інформації, що це саме під дітей, під цільову аудиторію, ну, там діти. Ну, вже зрозуміло було. Але брендинг, ну, можливо... Давай далі, давай до кінця, бо ми зараз... Все, це кінець. Все, не зволікай, і футер маленький, так. Да. Ну, платний футер. Гарненький, все, так. Да. Отже, друзі, я думаю, що на цьому ми можемо з вами знову зупинитись. Така була друга серія. Дуже мало вийшло пропонувань у фільмі. Це говорить про те, що Україні роблять гарні сайти, що не так багато треба переробляти. Anyway, друзі, хорошого по чуть-чуть. В наступному відео ми розбираємо ваші сайти, ми додаємо більше пропозицій у фільмі, як це можна покращити, відмалюємо якийсь мокап. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку. До зустрічі. До зустрічі.